Сонячний Ізраїль. Високий рівень життя на березі моря тут поєднуються з постійною воєнною активністю. Намагання довести світу свою військову міць і закріпити за собою право бути сильним гравцем на близькосхідній арені. Від початку війни Росії проти України Ізраїль здебільшого залишався осторонь. Так, ця держава надавала широку гуманітарну підтримку, але при цьому ізраїльська влада відхиляла прохання Києва надіслати системи протиповітряної оборони та інше військове обладнання. Утрималася і від введення економічних санкцій проти Росії. Звичайно, це рішення вашої держави, ваших урядів. Схоже, воно було ухвалено ще давно, в 2014 році, коли Росія почала агресію проти України. Рішення не дратувати Кремль, не допомагати Україні реально. Ані трагедії Ірпеня та Маріуполя, ані звірства окупантів на Харківщині і навіть заклики української влади – ніщо не змогло вплинути на рішення Ізраїлю. Але все змінилося на тлі новин про поглиблення зв'язків Москви з Тегераном. Щойно перший іранський дрон «Камікадзе» впав в Україні, наш уряд одразу повідомив Ізраїлю про закупівлю Росією іранської зброї. Подробиці цієї угоди невідомі, втім цілком імовірно, що розплатитися з Тегераном Москва може допомогою у розвитку їхньої ядерної програми. І хоча реакція Ізраїлю спершу була прохолодною, прокинутися там вирішили після повідомлення «Вашингтон-Пост» про закупівлю Росією іранських балістичних ракет «Фатех-110» і «Зульфікар». Більше немає сумнівів у тому, яку позицію має зайняти Ізраїль у цьому кривавому конфлікті. Настав час надати Україні військову допомогу, як її надають США і країни НАТО. Ізраїль має великий досвід захисту цивільного населення. 30 років відбиває ракетні атаки з Іраку, Лібану та Гази завдяки системі протиповітряної оборони залізних купол. Україна неодноразово зверталася з проханням надати це ППО нам. Не безкоштовно. Україна готова купити це озброєння. Кожен в Ізраїлі знає, що ваша протиракетна оборона, вона найкраща, вона потужна. Можна довго запитувати, чому ми не можемо отримати від вас зброю, або чому Ізраїль не ввів потужні санкції проти Росії, чому не тисне на російський бізнес, але відповідь все одно обирати вам. Утім, для нашої держави залізний купол не може бути панацеєю, стверджує військовий оглядач з Ізраїлю Сергій Ауслендер. Эта система вообще не предназначена для таких боевых действий такой интенсивности, какие происходят сейчас на территории Украины. Она не может перехватывать крылатые ракеты, она не может перехватывать баллистические ракеты, она не умеет перехватывать самолеты. Не впорається залізний купол із іранськими дронами, зважаючи і на їхню кількість, яку запускають по Україні. До того ж, ця система дорога. Одна батарея коштує щонайменше 50 мільйонів доларів. Що стосується інших средств ПВО, у нас їх багато всяких різних, там, починає від патріотів американських, які після війни в заливі у нас пройшли модернізацію, закінчуючи системами типу Шарвіт Самім, це, як це називається, волшебна паличка на іврите, це Хед-3, и «Проща Давида». Вот это вот такое наше многослойное ПВО, которое может сбивать разного рода ракеты. Утім, найбільшою проблемою надання такої зброї Україні є його невелика кількість, вже військовий оглядач. Ми їх випускаємо дуже мало, 1-2 там установки в год. Во-вторых, они нам нужны самим, потому что мы находимся под угрозой постоянных ракетных обстрелов непосредственных и под угрозой потенциально большой войны с Ираном. Відносини Ізраїлю та Ірану ще до середини минулого століття можна було назвати не просто дружніми, це були союзники. Поклала край ідилії ісламська революція, коли на зміну світському монархічному режиму в Ірані прийшла ісламська теократія. Руководство Ірана в лице его там духовных лидеров, этих аятол, в лице военных лидеров, в лице гражданских лидеров, типа президента, каждый раз делает заявление о том, что государство Израиль надо уничтожить. Натомість з Росією в Ізраїлю завжди були відносини робочі. Насамперед, що стосується Сирії. Вони координують роботу в повітряному просторі, ба більше, РФ не заважає ізраїльським літакам бомбити там об'єкти, пов'язані з Іраном. Після серії масованих атак дронами по Україні Ізраїль завдав кілька авіаударів по промисловим потужностям в Сирії, які Іран використовує для виробництва зброї. Ізраїль завжди заботиться, прежде всего, о своїй безопасності. Но в данном случае пересеклись как бы интересы безопасности Израиля и интересы безопасности Украины.
потому что каждый дрон, уничтоженный в Сирии, он будет, не будет отправлен либо по ізраїльським об'єктам, либо по Україні. Позиція Ірану незмінна, та ми досі відхрещуються від участі у війні проти нашої держави. Ми запрошуємо українських офіційних осіб надати будь-які докази цього звинувачення на двосторонньому саміті технічних експертів. Позиція Ірану щодо України – не озброювати сторони війни. Ми проти війни в Україні. Бажані докази постачання Іраном безпілотників для руйнування української інфраструктури є. Днями їх надав Ізраїль Сполученим Штатам. Ми в основному обговорювали питання Ірану, його погоню за ядерною зброєю, злісний та жорстокий розгром власних громадян, а також діяльність Ірану щодо постачання зброї, яка вбиває невинних українців. Прогрес є і на інших фронтах, зокрема у наданні розвідданих Ізраїлем. Цей факт вже підтвердив президент України, втім, зважаючи на чутливість такої інформації, у деталі не вдавався. Ми на початку нашої співпраці. Позитивний тренд в відносинах Ізраїлю, я за це вдячний. За даними ізраїльського видання ДЕПКА, українські війська вже використовують ізраїльську систему для боротьби з безпілотниками під назвою «Смарт-шутер». Утім, про постачання летальної зброї наразі не йдеться, заявив напередодні президент Ізраїлю. Ірина Біленька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».